Верховна Рада звільнила Арсена Авакова. Його відставку з посади міністра внутрішніх справ підтримав 291 народний обранець. Принципово не голосували лише дві парламентські фракції – «Батьківщина» та «Опозиційна платформа за життя». Арсен Аваков просидів у міністерському кріслі рекордних 7 років, 4 місяці та 16 днів. Спікер парламенту Дмитро Разумков після голосування сказав, що варто подякувати Авакову за роки роботи. Втім, деякі нардепи закликали не лише до звільнення Авакова з посади, а й до кримінальної відповідальності. Інші закликають відправити у відставку весь уряд. Без перебільшення українці чекали з того моменту, як обрали нову Верховну Раду останнього 9-го скликання. Тому що там, в новому Кабінеті міністрів, ніколи не мало бути такої людини, як Арсен Борисович Аваков. Я вважаю, що ця відповідальність має бути не лише в тому, що його звільнять, а в тому, що за всі підлоги, за те все, що відбувалося в Національній поліції, яка зараз асоціюється з кришуванням, вбивствами, гвалтуванням, ця людина має понести і кримінальну відповідальність. З Арсеном Аваковим ми пройшли помаранчевий майдан, Революцію Гідності. Ми разом боролися з бандою Януковича і клікою Путіна, який буде відповідати в Гаазі. Але зараз мова не про персону, не про персоналії, а про політику, про міністра уряду Зеленського. Нагадаю, Арсен Аваков днями сам написав заяву про звільнення. В тексті до Верховної Ради України просив прийняти його відставку відповідно до закону про Кабінет міністрів. Від руки дописав 2 слова «честь маю». Окремо на своєму Фейсбуці він подякував команді МВС за роки спільної праці, кожному офіцеру, рядовому та службовцю. Згодом президент України Володимир Зеленський представив фракції «Слуга народу» голову правоохоронного комітету Верховної Ради Дениса Монастирського як кандидата на посаду очільника МВС. Він, до слова, був відсутній, коли звільняли Авакова. За призначення Монастирського голосуватимуть у п'ятницю, 16 липня.